наша школа – це сузір'я талановитих, обдарованих неординарних зірочок. З власним віршем виступає найяскравіша зірочка Ольга Любченко. Зростаємо ми всі у сім'ї, великі, дружні, нові. Ми – діти рідної землі, де люблять все навколо. Співуча, радісна земля, велика, щедра, мила. Талановита, осяйна, єдина, миролюбива. Веселий сміх лунає скрізь, земля бренить талантами, неначе діамантами. Це Головенівська земля, це там, де ми зростаємо. Вітчизна рідна ти моя, ми так тебе кохаємо.